Те, що я чув, що справді в нас може бути зміна міністра оборони, і те, що пані Верещук є одним з кандидатів на міністерство, яке може звільнитися, це про це й пишуть, і я про це теж чув. І те, що пан Резніков може очолити міністерство оборони, теж відповідає цілком цим інсайдам. Але причини відставки можуть бути абсолютно різні. Це може бути і планова ротація, це може бути і бажання долучати, не знаю, свіжу кров, або, наприклад, мати якісь погляд свіжий, не зсередини міністерства для тих проблем, які в цьому міністерстві мають місце. Тим більше в українській історії це вже не вперше, коли ми маємо цивільного міністра оборони. Згадайте, Юрій Ханура був міністром оборони не один рік в часи уряду Віктора Ющенка. До того Євген Марчук був теж цивільний міністр оборони з досвідом, звичайно, роботи в спецслужбах, але теж у нас така практика є. Нагадаю, в країнах Європи і чинний міністр оборони Німеччини Аннегрет Карен-Бауер, це взагалі жінка. А до того була Урсула фон дер Ляєн, яка зараз очолює Європейську комісію, теж жінка. Ну, тобто, колись в Україні теж жінка буде міністром оборони, це буде абсолютно нормальна практика. Тому я б сказав, що тут немає великої сенсації. В нас уряди міняються достатньо регулярно, в кадровій, мається на увазі, політиці є ротація достатньо часто. Ну, а уряд чинний працює за чинного прем'єра, тут загроз я жодних не бачу в сьогоднішній день. Сергій, якщо говорити про чинного міністра оборони України, пана Тарана, ну, от, з точки зору журналістів, у багатьох є питання його непублічності. Так? Чи ви як людина і в політиці маєте досвід, і в журналістиці також маєте досвід. Як оцінити те, що у воюючій країні все ж міністр не є публічним? Він таким і має бути? Чи все-таки він має виконувати і свою публічну роль, доносячи інформацію, що відбувається на Сході, які операції проводяться? Ну, от, як ви гадаєте? Ну, звичайно, міністр – це політична фігура, як це встановлено українською конституцією. Відповідно, політик має регулярно звітувати перед суспільством, виступати, мати готовність до дебатів публічних. І тому, можливо, я скажу так, одна з причин якраз недостатня публічність міністра оборони чинного. А про те, що будуть ротації, ми ще казали влітку, коли змінили керівника штабу. Пам'ятаєте, було знято пана Хомчака. І тоді ж казали, що в пакеті буде відставка міністра оборони, а зокрема, ми до цього наближаємося. Ця відставка швидше за все відбудеться. Публічність, я згоден, це ключовий фактор в цивілізованій країні. Міністр має публічно доносити свою точку зору перед будь-якою аудиторією. Мене трохи здивувала така політична риторика. Я, напевно, давно вже не ходив на політичні ток-шоу. Є певна суперечність в заявах, розумієте? Тому що, коли політики кажуть, що звільнення Тарана не має значення, будь-який міністр – це Зеленський. А паралельно кажуть, який добрий міністр закордонних справ, а от Зеленський поганий. Тоді давайте визначимося. Або міністри – це продовження Зеленського, і тоді і хороші міністри – це теж Зеленський, не тільки погані. Або тоді будемо казати, що кожен міністр – це індивідуальність, і Зеленський до них не має жодного відношення. Насправді, тут я ще поправлю чинного народного депутатку, яка сказала, що Верховний Головнокомандувач – Залужний. Верховний Головнокомандувач – це якраз Зеленський, а Залужний є командувачем Збройних сил України. І, звичайно, свої кроки і свої дії він вживає повністю у відповідності до тих настанов і тих генеральних ліній, які проводить Верховний Головнокомандувач. Тому не можна, знаєте, казати, що все, що погане, це все Зеленський, а все, що добре, це не він, а то це чому якісь люди, Зеленський які потерпіли, а? Стоять, які стоять десь окремо від влади і не мають жодного відношення до самого Зеленського. Звичайно, нинішня монобільшість, вона повністю сформувала і уряд. І тим більше і посади міністра закордонних справ – це та людина, яка наймається фактично на роботу президентом, бо це пряма відповідальність президента, зовнішні відносини за Конституцією України. Тут нема з чим навіть сперечатися, і тому добрі речі, які робиться, це теж треба, щоб опоненти часом визнавали, що це теж робиться не якісь ефемерні політики, а це теж відповідальність нинішнього президента в позитивному сенсі. Негативні теж треба критикувати. Ну тут бачите, тому, пане Сергію, якби в нашій студії були представники влади, а ми їх завжди кличемо, вони могли б за себе сказати. А так виходить, що ну, ви мусите вступатися, бо нема я кому. Помітив певну нелогічність, тому її озвучив. Що стосується рейтингів, давайте
про тепер про цікаве поговоримо. Варто завжди бути прискіпленим в деталях. От чим важливий рейтинг Разумкова? Він проводився за технологією інтерв'ю обличчям до обличчя, за місцем проживання респондентів. Це набагато більш правдоподібні цифри, ніж те опитування КМІС, яке проводилося в телефонному режимі. По-перше, телефони є не у всіх представників українського народу. Відповідно, вибірка є менш репрезентативною, якщо телефонне. По-друге, обличчям до обличчя – це завжди більш достовірні відповіді, тому що виникає довіра до того, хто тебе опитує. Тому я б завжди спирався на такі опитування, де є обличчям до обличчя, і в цьому сенсі Центр Зумкова дав більш правдоподібні цифри, ніж те опитування КНІС, яке наробило багато дуже галасу минулого тижня. Це опитування Разумкова, яке є більш прихильним до влади, набагато менше обговорюють. Що в цьому опитуванні важливо? В опитуванні важливо, що, по-перше, «Слуга народу» залишається лідером рейтингів, і вони на 6% випереджають «Європейську солідарність». Тоді, як в тому опитуванні, яке було по телефону, яке було менш репрезентативним, там цифри були однакові. Більше того, в тому опитуванні, де були цифри однакові, сам керівник КМІС Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паньоту сказав, що насправді ніяких сенсацій це опитування не принесло, тому що там цифри були в межах похибки. І ті спекуляції, які робили минулого тижня, що, мовляв, «Слуга народу» обвалився, а Порошенко, його партія вийшла на перше місце, це була політична технологія. Це треба називати речі своїм іменами. Соціологія нинішня, вона є в Центрі Разумкова, більш правдоподібно. Що стосується Зеленського, його особистого рейтингу, то він має 26%, 25,7%, Порошенка 14%, відставання в них десь близько 12%. Це приблизно те саме, що було в першому турі в 2019 році, тоді було відставання 15%. Тобто в межах похибки ці 3% вони теж можуть в той чи інший бік танцювати. Тому я вам скажу, що насправді, якщо говорити так тверезо, за соціологію не маніпулятивно, а такої, де ми побачимо навіть замовника, а в Разумкова вказаний замовник, це фонд Ганса Зайделя в Україні. Тоді, як та скандальна соціологія КМІС, там не був вказаний замовник, його не розголосили, він був замовник, але він побоявся себе назвати, тому що тоді керівник КМІС Паньота сказав, що ми не можемо розголосити. Так от, та соціологія, мені здавалася, маніпулятивною апріорі. А ця є більш об'єктивною. І на цій соціології, якраз, якщо подивитися, то великих змін якраз немає. Розрив між Зеленським і Порошенком зберігається. Але в цій соціології набирає Разумков. По-іншому сказати, Разумков, звичайно, він зараз є політично на перших шпальтах. Він на каналі лише Ріната Ахметова 3 дні поспіль виступав в дуже компліментарному ефірі по декілька годин. Він постійно присутній в медіапросторі. Це логічно, що в нього на певний момент виросли цифри. Але зараз нема жодних виборів. І виборів не буде щонайменше ще 2 роки. Відповідно, якщо він збереже ці цифри, це матиме певний, скажімо, сенс аналізувати. Зараз аналізувати це так само, як би, наприклад, коли переміг Усик, наприклад, на боксі, сказали партія Усика. Звичайно, в нього миттєво був би певний рейтинг на певному там східному політичному спектрі. І це проблема українського суспільства. А якщо б на вибори він там пішов, пред'явив список, то в нього могло б взагалі таких цифр не бути. Тому, коли спаде, скажімо, ажіотаж інформаційний навколо людини, яка потрапила в цей інформаційний потік, який його тримає на першому такому великому екрані, да, то тоді маємо цифри. Не буде інформаційного потоку, будуть інші цифри. Боже, я помилилася пророче, щоб пан Залужний, можливо, колись доріс і до Верховного Головнокомандувача, тому що, на відміну від нього, Зеленський не виконує функції Верховного Головнокомандуючого, тому що він не сприймає армію і патологічно боїться. Мені би дуже хотілося, щоб пан Сергій так само фахово і красиво коментував катастрофічну ситуацію в «Укрзалізниці», відсутність запаленого дизелю, проблеми з якістю перевезень,
тиждень як такими. Тому що пан Сергій останнім часом дуже активно відпрацьовує зарплату, яку явно йому платить Офіс Президента, а з іншого боку абсолютно дико поводиться в стосунку до своїх колег-журналістів, я конкретно по ситуації з пані Мирославою Барчук. Ну, але це його особистий вибір, тому я не потребую навіть відповіді, це просто риторичний коментар. Звичайно, а щодо рейтингів, не перебивайте мене, будь ласка, а щодо рейтингів... А я просто не чую, що в студії, тому, можливо, в мене затримка певна по сигналу, я хотіла би, звичайно, я не перебиваю. Щодо рейтингів, абсолютно погодитися з паном Михайлом, тому що... Розказувати, що Кміс поганий, тому що він не робить те, що Зеленському вигідно, а Разумков поганий, тому що в Зеленського там кращий є результат. Це, звичайно, дуже професійно в лапках. Але я думаю, що реальні рейтинги ми отримуємо і найближчим часом, коли людям і поприходять платіжки, і люди стикнуться з цими катастрофічними проблемами, які зараз є в енергетичній сфері. Тому що так, як говорив пан Руслан Кошулинський, Кулеба вміє інколи зробити заяву, але він служить Зеленському, і він робить то, що хочеться Зеленському. Так само, як уряд Зеленського, монобільшість Зеленського. Хтось приймає це як супер-пупер, тому що Зеленський має всі повноваження, хтось критикує так, як, наприклад, я. Але ми всі побачимо результати по роботі, але жити стало людям різко гірше. І я думаю, що мій колега по комітету Микита Потураєв мене підтримує в тому, що так, нам зараз треба думати, що з тим всім робити. Бо якщо запелювати до держбюджету і по ситуації, як зараз заклали кошти на культуру, маю надію, що щось зміниться в перерозподілах, але перший варіант – це була просто катастрофа. І ну, люди це відчують. Софія Федина до депутатства працювала і в медіасфері, професійно підвела до Микити Потураєва. Микита, вам слово. Микита, я можу відповісти? Ну, давайте, пан Лещенко, даємо слово, потім Микита Потураєв. Так, я не хочу вже лишати вас без своїх коментарів. Отже, ну, що я можу сказати? Звичайно, пані Федина збрехала, напевно, це не є фірменний стиль. Я не отримую жодної зарплати в Офісі Президента, я ніколи не працював в Офісі Президента. Я єдине, що можу визнати, що я працював в Наглядовій раді Укрзалізниці, і мені не соромно за результати Наглядової ради Укрзалізниці, тому що завдяки рішенням ми досягнули того, чого ми прагнули. Справедливе тарифоутворення для олігархів, і тепер олігархи платять за перевезення своїх ключових товарів, залізної руди, яка є ключовою для Ріната Ахметова, набагато більше до державної компанії, ніж вони платили в часи Порошенка. На жаль, в часи Порошенка Ахметов возив в збиток для Укрзалізниці залізну руду. Зараз він возить без збитку для Укрзалізниці. Ми нарешті підвищили тарифи до справедливого рівня. І дуже прикро, що в часи Порошенка цього не відбулося. А зараз відбулося. І це дасть Укрзалізниці додатково тільки по тарифним змінам 15 мільярдів до кінця 2022 року. Це та ініціатива, до якої був особисто причетний. Я особисто вносив протокольні доручення правлінню ініціювати це тарифне підвищення. І коли правління це не підвищувало, ми знімали такого керівника правління. І зрештою, новий керівник вже правління при новому міністрі виконав ті доручення, які давалися йому. 1,5 мільярда тільки за 2 місяці вже має компанія для того, щоб оновлювати рухомий склад, проводити ремонти, підвищити виплати не керівництву, звичайно, а залізничникам. Але я вже на Наглядовій раді не працюю. Тому в цьому випадку навіть звинувачувати в тому, що колись я це щось робив, не актуально. Це вже не має відношення до мого статусу вже як 1,5 місяці. Але я гордий тим, що ми це дотиснули це рішення. Ну, зрештою, політичні баталії, вони завжди є гарячими. Я бажаю учасникам студії зберігати гідність, бути чемними і прощаюся з вами.